Нарешті весна. Привіт, мандрівники! З Великоднем вас, а головне з весною. Нарешті зима закінчилась. Я неймовірно довго чекав, коли вона закінчиться. Хоча вона там була десь місяць. Але таке відчуття, ніби я на мотоцикл десь рік-два не сідав. Пташки співають, все вже почало дзвоніти. І головне, що почало квітнути. Сьогодні ми з вами покатаємось по старим місцям, котрі були в інших відео, наприклад, місця скарби. Поїздимо, подивимось, що змінилося, як змінились дороги, як все квітне і взагалі відчуємо весну, а саме квіти. Тут у нас цілий табір тварин з'явився. Добрі люди не полишають песиків. А отут я проїжджав якийсь час тому, в перші дні весни, і тут проїхати було неможливо. Все було тут зруйновано, перекопано. Як мене хитає туди-туди. Не зрозуміло, правда, чому. Може в мене шини перекачують. Є ж задоволення кататися, стрибати. Треба все згадувати, як їздити. Ох, яка краса. І хто ж це все почистив? Хтось оце все зробив таким красивим. Бо раніше я не бачив того берега. Найбільше цією зимою я сумував за співом птахів. Хоча б трохи синім небом. Ух ти. Все, не підходжу. Я вже забув, наскільки ти швидко починаєш хотіти їсти, коли їздиш на мотоциклі. Цією зимою я нарешті зіткнувся з мотоциклетною депресією. Раніше я міг спокійно сидіти в чотирьох стінах, і я обожнював, коли йшов дощ, коли йшов сніг. Тому що для мене це означало, що я можу сидіти вдома, нічого не робити, або дивитися які відосики, грати у відеоігри. І я це завжди дуже сильно любив. А тепер це просто... я впав в якусь депресію цією зимою. Ти дивишся у вікно, там все сіре. Ти не можеш вийти з дому, бо на вулиці холодно і не можеш покататися. І з часом, день за днем, мабуть, так от людське тіло влаштовано. Ти відчуваєш, ніби це буде завжди. Ти завжди був в чотирьох стінах, це завжди буде в чотирьох стінах. Чисто на емоціональному рівні. Зрозуміло, що це закінчиться колись. І я виходив на вулицю, вставав на якийсь пагорб, коли йшов там у магазин, дивився далеко. Кудись на пейзаж, вдалечінь, в горизонт. Згадував, що мене чекає цією весною, згадував всі свої мотопригоди, і ця депресія, вона відступала.
Взагалі хочу вас привітати з Великоднем. Я знаю, що люди різні бувають, різної віри, тому вітаю з Великоднем. Християнські церкви мають язичне якесь поєднання з язичними традиціями. Наприклад, Купало, котре стало потім Івано Купало. Ще тоді писали місцеві монахи, що це поганські танці, що це все дьявольщина і так далі. І воно ж так і є. Бо всі наші свята, які ми не візьмемо, вони є таким поєднанням якогось місцевого язичництва і християнської віри. Сам я шукав Бога дуже довго. Я шукав його як на горі Мойсеєва, так і шукав його на вже горах Закарпаття. Я був і атеїстом, і агностиком, і християнином православним. Ще б трохи став би ще і мусульманином. Попробував і там би себе, але там проблема, що виходу з віри немає. В кінці цього шляху я просто зрозумів, що для мене завжди було багато богів. І що б я з собою не робив, як би я не намагався вірити в щось одне, в мене це не виходить. Мені просто з народження було зрозуміло, що богів багато. І тут не треба шукати якогось істинного Бога для всіх. У кожного свій Бог, навіть християнський Бог, він у кожного свій, у всіх свої образи в голові. Зрозумів, що мої боги – це рідні боги. Ох ти, це електричка. Ох, як багато електротранспорту стало. Раніше їх там було 2-3 штуки, і то були Тесли максимально дорогі, а зараз дивишся по вулицям, кожна друга машина – електромашина. Цікаво, коли це вже до мотоциклів перейде. Та, мабуть, ніколи, бо мотоциклісти не сприймають на рівні генів, на рівні крові, серця, електробайки. От нема вихлопу, все, не цікаво. О, бачите? Все розквітає. От за що я люблю українську мову, неймовірно, що в нас старослав'янські місяці, так? Не грецькі, не імперські, не міжнародні, а наші старослав'янські. І квітень дійсно передає те, що це квітень. Лютий передає дійсно, що то лютий. Є в цьому якась така мудрість, коли слова самі вказують на щось, самі по собі. О, красота. Ну тут я вже не їздив, тому тут треба обережненько. Як бачите, тут все порозмивало. Видно, що дороги не такі, як раніше. Вау. Ух ти. Вау, от тільки подивіться, раніше ж тут були зарослі. Такої краси тут не було. Ух ти. Чудово, мені подобається. От зміни, вони пішли на краще. І як же я за цим всім сумував. Можна спокійно їздити, насолоджуватись. Але треба бути дуже обережним, бо, знаєте, таке часто буває, що люди тільки-тільки входять у весну і починають нормально так гамселити на своєму байку, падають і все. Початок сезону вони пропускають, бо вони лікуються від падінь. Тому їздити треба в мотоекіпі. Вау! Ого! Ви це бачите? Оце так тут почищали. Це якийсь фермер робить чи хто? Ух ти. За це я люблю Бестор.
За це я люблю природу, що вона постійно змінюється. Люди постійно щось роблять. І воно все постійно змінюється. Це просто неймовірно. Яка краса. Всі зараз святкують Великдень, нікого нема, всі вдома. Як тихо. Тільки чутно тварин, котрих дуже багато останнім часом, навіть більше, ніж раніше. Все більше і більше, скоро просто будеш виїжджати кожен раз і бачити або касулю, або кабана, або птахів бачиш постійно, всяких диких. Ох, яке сонце навіть не шпарить. Тому виїжджайте, приїдьте до ваших улюблених місць, побачите, як вони змінилися. Сподіваюсь, змінилося на краще. Побачите нові дороги. Не полишайте мотопригоду. Катайтесь, поки можете. Все квітне. Чи не чудово? Красота. Та і тут теж тепер скільки всього видно. Оба! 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 Тихо. Чуть рулем не провернул. Ой, да навіть тут хтось прочистив. Раніше тут треба було так ухилятися. Тепер нічого не треба. Красиво, як завжди. Тут, типу, нічого особливо гірше не стало. Ох, який кайф. От я люблю, от в Шульвиківці, із-за того, що тут постійно такі от поля, але при цьому не оброблені, відчувається така дикість. І оця ось дикість мені дуже подобається. Поля просто стали ще краще. Вони ж тепер позеленівші, але при цьому не заросші. Ти їдеш такий і отримуєш задоволення. Бачиш ще краще, ніж раніше. Так, тільки обережно, ми ж не знаємо, що там. Ух ти! О, да, ось Пасовицьке. Там собака зла зараз бігає. Дивиться за ними. Зла собака. І можна отак от їхати до безкінечності. А де ваш охоронець? А де ваш охоронець? Ось він ходить. І ще. Боже, яких багато. Доброго дня. Це ви професіональний бігун? Ориентирование. Ого, круто. Привет. Вау. Тепер буду знати, що коли ти... Ого, боже, скільки їх тут. Як же їх тут багато. Ось хто тут все в пісок перетворив замість дороги. Ух ти йо.
Розучився вже їздити. О, ліс. От ух ти. Хо-хо, чуть переднє колесо не перевернулось. Тому що розслабився. Треба розуміти, що тут корені торчать всяке. І розслаблятися не можна. Красота. Це дикі всякі абрикоси. От навіть небо у весні, навіть якщо воно похмуре, воно інше, воно не таке, як зимове, там, осіннє. Бо воно якісь тут хмарки більш веселі, знаєте, вони максимально такі різні, вони трошки сині. Тому навіть хмарки весною веселіше. Вітерець обвиває обличчя і тобі не боляче, бо не холодно, не такий тут і холод, і не жарко одночасно. Неймовірна пора. Їдеш собі спокійненько. Ох, просто дивишся і дивишся навколо. Горизонт нічого не перекриває. О, так. Тут було моє відео про осінню мотопригоду. Осінь це найкраща пора для мотопригоди. Тут буде і весіннє відео. В своєму звичайному житті, в нашому буденному житті, ми постійно біжимо від всіляких проблем, вирішуємо всілякі проблеми. Вони постійно з'являються одна за одною, а під час мотопригоди цього всього нема. Звісно, може там колесо пробити, може ще щось, але ти до цього ставишся не так, як в своєму буденному житті. Ти до цього ставишся як до нового виклику, який ти з радістю приймаєш. Мотопригода — це така терапія, відпочинок від твого звичайного життя. Зазвичай я дуже люблю розмовляти під час мотопригод. Зазвичай це дуже таке терапевтичне дійство, коли ти постійно все коментуєш навколо, але зараз я хочу більше послухати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та очікуйте нових мотопригод.